Поліція викрила черговий нелегальний бізнес на ухилянтах. Цього разу навіть сімейний. Батько із сином організували схему переправлення українців призовного віку через державний кордон шляхом надання їм підробних документів про вступ до одного з вишів у сусідній Польщі. Міграційна поліція і прикордонники встановили, що жителі Одеси віком 47 та 19 років підшукували осіб, які бажали втекти з України, пропонували їм згадані документи, а за свої послуги вимагали 4 тисячі доларів США. Спецпідрозділ поліції КОРД затримав злочинців за місцем їхнього помешкання на Гарячому під час отримання другого траншу грошової винагороди від одного з клієнтів. Під час обшуку правоохоронці виявили низку речових доказів, які вказують на протиправну діяльність батька та сина. Їм загрожує до 9 років позбавлення волі. Наразі слідчі поліції повідомили правопорушникам про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, вчинені за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Цей злочин передбачений частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. До обрання запобіжного заходу підозрювані затримані в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Поліцейські встановлюють повне коло осіб, причетних до даної схеми. Слідство триває.